Ви ще раз продати? Як вас звати? Мусієнко Віктор, Заводська міська рада, Миргородського району. Ви вперше в таких змаганнях брати участь? Це третій термін депутатом, так що постійно беру участь у цих змаганнях. І за збірну Полтавщини виступав у 11-му році. Саме більше здобуток було в Полтавській області, третє місце у всеукраїнських змаганнях серед депутатів різних рівнів. Тепер по новий формат, 4 райони. Будемо бачити. А що для вас спорт? Що для вас спорт? Для мене особисто спорт – це життя. Я в футболі все життя. 4 класу, ДСШ. Керую зараз командою «Харчовик» Заводська, яка приймає участь у першості Полтавської області. І займаю посаду керівника відділу спорту в Заводській міській раді на даний час. Від цих знайомань, нових вражень, нових знайомств, нові депутати прийшли, ось більшу половину ще нікого не знаю, ні з ким не спілкувався. Будемо грати, будемо спілкуватися, будемо дружити, обмінюватися своїми, може, і по роботі якимись там новими, хто що, якісь, в кого здобутки, які, в кого які там будуть. Щоб для роботи, для себе використовувати цей досвід.